У Сумському онкоцентрі відкрили оновлене хіміотерапевтичне відділення. Капітально відремонтували все – палати, коридор, службові санітарні і технічні приміщення. Замінили комунікації, встановили сучасне обладнання. Усе, говорить керівник закладу, зроблено за європейськими стандартами. Хіміотерапевтичне лікування в онкології – це один із основних методів, тому що воно діє на весь організм. Якщо хірургія, ми забираємо орган або частину органа. Променева терапія у нас, ви знаєте, є лінійний прискорювач, теж діє місцево, а хіміотерапія діє на всі органи, всі системи. Тому це зараз це так же, як і хірургія і променева, це один із основних методів лікування. Роботи тривали 5 місяців. Палати світлі, просторі, на одного, двох чи трьох пацієнтів. У кожній телевізор, кондиціонер, вай-фай, зручні ліжка та крісла, які регулюються за допомогою пульта. Біля кожного ліжка облаштовані кнопки виклику. Ці сигнали виводяться на диспетчерський пункт, де чергова медсестра на моніторі бачить, що відбувається в палаті. Це задля того, щоб оперативно надати допомогу. В окремих палатах є туалети з душовими кабінами для важких пацієнтів, палати, що повністю обладнані для людей з інвалідністю. Є приміщення і для амбулаторного лікування, що досить комфортно. Пацієнти приходять, отримують послугу і йдуть відпочивати додому. Це світова практика – мінімізувати знаходження людини у лікувальному закладі. Ми вже за своїм досвідом багаторічного введення різних препаратів розуміємо, що ця схема лікування, ця лінія потребує постійного знаходження пацієнта в стаціонарі. А оця лінія для конкретно цього пацієнта потребує введення, і цей пацієнт може йому навіть і комфортніше в домашніх умовах знаходитися. Тому йому цього достатньо. Якщо у нього виникають якісь питання, він приходить знову в той же день. Тобто це комфортні умови для пацієнтів. І це робиться по великому рахунку, ця тенденція у всьому світі – мінімізувати знаходження пацієнта в стаціонарі. Відділення розраховане на 50 ліжок. На жаль, динаміка захворювань збільшується з кожним роком. Збільшується динаміка захворюваності, якщо раніше було 420 на 100 тисяч, то зараз десь 480 на 100 тисяч населення. От. Війна, ковід, пацієнти не з передонкопатологією не доїжджають до лікарів, виїжджають кудись, потім приїжджають, вони виїхали, наприклад, воєнні події там і так далі, вони виїхали кудись перебути, потім приїжджають вже з онкопатологією чи з занедбаною стадією. Збільшується занедбана стадія, це тенденція така по Україні. Ініціатором таких довгоочікуваних змін в онкоцентрі став голова Сумської обласної ради Віктор Федорченко. Одним із його перших кроків на посаді були відвідини онкоцентру. Саме тоді пан голова заявив, що здоров'я людей – головний пріоритет в його роботі, а Сумський онкоцентр буде на рівні світових стандартів. Реконструкція і оснащення тривають. Усе за планом, навіть незважаючи на війну. Задача, яку ми ставили, краще диспансер зробити на Україні, так, і європейському стилі. Ми його зробили. Ми робимо. Кошти на нього державні не були залучені. Тут кошти диспансера, і ми, ви знаєте, у нас є фонд здоров'я. Значить, люди туди збирали, підприємці, аграрії, і за счет коштів фонду і нашого комунального підприємства ми зробили таку реконструкцію цього об'єкту. Слід зазначити, що із обласного бюджету не було витрачено жодної копійки. Усе за рахунок благодійників і безпосередньо лікувального закладу. Велику роль у фінансуванні відіграє благодійний фонд здоров'я Сумщини, який очолює депутатка обласної ради Тетяна Євдокимова.
Голова обласної ради подякував лікарям за їх роботу, високий професіоналізм, врятовані життя. Керівнику закладу Володимиру Шевченку за його невтомне бажання вийти на найвищі стандарти надання онкологічної допомоги. Сказав слова вдячності всім, хто підтримав його ініціативу і долучився фінансово – бізнесу, аграріям, пересічним мешканцям області. Серед активних депутатів обласної ради назвав Віру Лаврик, Віталія Калінічка, Володимира Зубка. І в планах на поточний рік все довести до завершення, щоб онкослужба області надавала повний спектр сучасних послуг. Далі плануємо. Уже виконаний проєкт по реконструкції. Ми плануємо добудувати приміщення для МРТ. І міністр охорони здоров'я Ляшко за нашу таку працю пообіцяв нам, і ми стоїмо перші в очереді на получення от цього МРТ. І ми в цьому году ми все це зробимо, змонтуємо, і в принципі у нас буде комплекс услуг МРТ, КТ, лінійні прискорювачі, от ці всі, так говориться, приміщення. І в принципі ми виходимо на мірові стандарти по лікуванні наших онкобольних. Цього році вийдемо? Вийде. Наступний крок – ремонт онкогінекологічного відділення, яке розташоване поверхом вище. Його планують відремонтувати до кінця поточного року. Володимир Шевченко ділиться добрими новинами. Ми отримали дозвіл, нам надали від обласної ради на те, щоб проводити проєкт, готувати проєкт на капітальний ремонт вже другого поверху, це онкогінекологічне відділення. Вже у нас є, до речі, там ми вже дещо іншим шляхом, якщо тут ми не залучали дизайнерів, то на другий поверх, там де вже і прив'язувальні, і різні більш такі розширені кабінети, от там ми вже залучаємо дизайнерів. Не приховують свого задоволення і гордості співробітники хіміотерапевтичного відділення, які чекали реконструкції цілих 14 років. У 2009 році, на жаль, наша будівля була визнана аварійною, і нас переселяли з одного відділення в інше. А настільки ми задоволені ремонтом, настільки задоволені тим, як спілкувалися з тими людьми, які цей ремонт нам робили. Це було просто, це було розуміння співслова. Тобто вони нам допомагали підбирати дизайн, допомагали, підказували, як краще, як це буде модерніше. Тому я вважаю, що це дуже робота така зроблена на всі 100. Високо оцінив результат сумський міський голова Олександр Лисенко. Ми побачили дійсно рівень, дуже високий рівень виконання робіт, умови створені дуже фахово і професійно. І тут хочу подякувати керівнику і всьому колективу закладу за те, що вони так відносяться до виконання також і ремонтних робіт. Не тільки вони професійні, тому що коли ми задали питання, хто саме таку красу зробив, хто був дизайнером, то це дизайнером були представники колективу. І те, що раніше тут було, той, хто тут був, він пам'ятає, які тут були умови. Дійсно, потребують умови покращення сьогодні в усіх лікувальних закладах. Ми 7 років тому були колись в Німеччині, в лікарні Шаріте. Ми тоді поставили для себе завдання, щоб всі заклади, які знаходяться на території міста, області, були в такому гарному, не просто вигляді, а в професійному виконанні щодо вимог Національної служби здоров'я, щодо умов надання послуг по лікуванню кожного сумчана, кожного мешканця нашої області. І спільними зусиллями, разом з усіма гілками влади, ми зробили і з колективом зробили такий заклад, от як зараз на цьому поверсі, як планується зараз другий поверх, ми почули плани на майбутнє. Також ми поспілкувалися вже з головою облради про те, що як інші будинки будуть виглядати в майбутньому. Тобто це буде містечко даного закладу, як
рівня вже таких високорозвинутих країн. В цій реконструкції є ще один важливий аспект, на якому наголошує Галина Хомета, заступниця начальника обласного управління охорони здоров'я. Європейський підхід до людей, які мають обмежені фізичні можливості. Це допомога тим людям, які не зможуть самостійно перейти. Якщо це навіть буде одна людина, вона повинна себе комфортно почувати в умовах. Тому державні будівельні норми, зараз є вимоги, що обов'язково при проєктуванні, при реконструкції, при новому будівництві враховуються потреби людей з обмеженими можливостями. Тому отакі поручні, отакі широкі туалети повинні бути в кожній новій будівлі, в тому числі в закладі охорони здоров'я. Депутатка обласної ради Віра Лаврик впевнена, що таких результатів могли досягти тільки об'єднавшись заради високої мети. Я знаю, наскільки тут фахові спеціалісти. Разом Володимир Володимирович створив такі умови для людей, які працюють з душею, з серцем. І коли людина з такою захворюваністю попадає в цей заклад, то перш за все це моральний стан. І коли вона заходить сюди, вона має таку підтримку і зовсім другі мови ми знаємо, які були. Підтримуємо Віктора Михайловича в цих починаннях. Я думаю, що він нас такий ще раз сказав, то буде зроблено. В оновленому відділенні планують прийняти перших пацієнтів впродовж 2 тижнів.